скандали з російським фінансуванням в Австрії. Віце-канцлер Австрії та глава ультраправої партії «Свободи» Гайнц Крістіан Штрахе оголосив про відставку. Причиною став відеозапис 17-го року, який оприлюднили німецькі ЗМІ. На цих кадрах Штрахе веде переговори з росіянкою Альоною Макаровою, племінницею олігарха з оточення Путіна. Жінка заявляє про бажання купити половину акцій впливової австрійської газети «Кроненцайтунг» в обмін на допомогу партії «Свободи» під час передвиборчої кампанії. Після скандалу канцлер Австрії Себастьян Курц виключив можливість продовження роботи зі Штрахе. Сам віце-канцлер свою провину заперечує. Ми розмовляли протягом 7 годин, випивали у вузькому колі. Тому я не думав, що кажу, просто полемізував. Звичайно, якщо сприймати мої слова серйозно, то це катастрофа. Я жертва цілеспрямованої політичної атаки.